Ви слухаєте Українське радіо. Для вас продовжує працювати Віталій Науменко. І про що будемо говорити прямо далі. Один з прихованих резервів, якщо так образно сказати, який використовує Російська Федерація, це агентура в багатьох країнах Європи. Враження таке, що вони почали працювати над створенням цієї агентури, і це, мабуть, відповідає дійсності задовго до і розвалу тоталітарної радянської імперії, і задовго до нападу на мирну Україну. В країнах Європи активно діє мережа російських шпигунів, про це говорить Головне управління розвідки Міністерства оборони. Представник воєнної розвідки Андрій Черняк заявив, що одна з основних цілей росіян – вплинути на окремих авторитетних людей в європейських країнах, а також на громадську думку. Тому багато коштів рашисти вкладають саме в роботу із засобами масової інформації. Це і їхні відкриті пропагандистські рупори, такі як Russia Today, сумнозвісно, та й інші приховані, більш приховані способи впливу. Існують випадки, коли завербовані росіянами журналісти іноземних ЗМІ йдуть на роботу з єдиним завданням – це поговорити зі своїми колегами, щоб вплинути на їхню думку на користь Росії. Про пропаганду і війну, про те, як можна зупинити шквал фейків, шквал брехні, доволі цинічний і брехливий з боку рашистів, будемо говорити далі. Я вітаю в нашому ефірі члена Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, представника фракції партії «Європейська солідарність» Миколу Княжицького. Пане Миколо, моє вітання в прямому ефірі Українського радіо. Вітаю вас. Зустріч у Рамштайні, Рамштайн-9, і рішення, які там ухвалюються, наскільки вони є подразником для активності російської пропаганди, щоб подати Україну в чорному, негативному, непривабливому світлі, чи, з іншого боку, применшити значення рішень, чи відтягнути розбіжності між союзниками. Ваша версія. Слухаємо. Очевидно, що росіян лякає та підтримка, яку ми отримуємо від союзників. Нам хочеться і більше, і вчасно, але ми розуміємо, що вона існує, і ми за це надзвичайно вдячні союзникам. Росіяни відчувають, що завдяки цій підтримці вони програють, тому вони починають розповідати, що вони воюють не з українцями, а там з поляками, чи з британцями, чи ще з кимось. Застосовують пропаганду, впливають на західні суспільства для того, щоб вони не підтримували свої уряди у наданні нам зброї. Очевидно, для них це дуже великий подразник. Пане Микола, на щастя, вже немає пропагандистських рупорів, які були одіозні телеканали. Я думаю, назви не варто повторювати, аби не засмічувати ефір, і до повномасштабного рашистського вторгнення. На ваш погляд, наскільки зараз російські пропагандистські штампи намагаються просувати в Україні? Головне питання, хто це робить і чи мають вони відгук в Україні? Ваша версія? В самій Україні значно менше, і ми бачимо за всіма опитуваннями соціологічними, які проводяться в Україні, хоч зараз надзвичайно складно їх проводити, що більшість українців займають проукраїнську позицію, підтримують розвиток української мови, виступають за інтеграцію в ЄС і НАТО. Це настільки високий відсоток, якого не було ніколи. Понад 90 там відсотків, 97 вважають росіян ворогами, вони є ворогами. Тобто, що б не робили російські пропагандисти, очевидно, вони працюють і продовжують працювати, як уміють в нашому інформаційному полі, ми бачимо, що насправді інформаційну війну ми виграємо. Тобто, якщо узагальнювати сказане вами, то база підтримки і база тих, хто ведеться на російські оці от фейки, вона впала до рекордного мінімуму, можна так сказати, за майже рік повномасштабного вторгнення. Звичайно, тому що ці їхні фейки, вони, як правило, недосконалі і достатньо примітивні. То вони намагалися зробити якісь демонстрації, коли самі нас бомбили і лишали українців без світла, щоб українці в цьому звинувачували український уряд, там в Одесі робили якісь провокації, точку. Все це не спрацювало, бо вони розраховують на людей, в яких відсутнє критичне мислення, які знаходяться під впливом лише однієї пропаганди, так як це відбувається в Росії. Вони виходять з власного досвіду. Але український інформаційний простір, попри те, що ми критикуємо його за недостатню вільність, все ж таки вільним, відкритим українці можуть вибирати і мають критичне мислення. Представник воєнної розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк заявив, що останнім часом російська шпигунська мережа закордонна зосередилася на нейтралізації шляхів постачання західної зброї, яку надають Україні західні партнери. Дослівно, Росію цікавить вся Європа як зона впливу. Якщо вона підкорить Україну, то безумовно на цьому не зупиниться. Вона піде далі, і ми знаємо, що Путін мав такі плани перед вторгненням України. Можливо, вони не змінилися і зараз. Хотілося б, щоб ви проаналізували цю
ситуацію із фейками щодо нейтралізації шляхів ізраїльними кроками постачання західної зброї? Ну, в який спосіб росіяни можуть впливати? Вони можуть впливати на західні суспільства для того, щоб західні суспільства не підтримували свої уряди, ті, які хочуть підтримувати Україну. Чи є ефективний цей вплив? Він є, і ми бачимо, що кількість людей, які виступають проти підтримки України, вона значна, але вона все одно є в меншості. Це знову ж таки означає, що цей західний вплив не є великим. Вони намагаються традиційно працювати з політиками. Вони завжди підтримують ультраправих політиків у Франції, в Німеччині, в Польщі, в багатьох європейських країнах. Ми знаємо ці політичні сили, але ці політичні сили не мають зараз великої підтримки. Очевидно, нам самим не потрібно робити помилок, особливо тих, яких пов'язані з корупційними скандалами, робити все, щоб бути максимально чесними, відкритими, демократичними для того, щоб наші противники не могли маніпулювати на ті інформації, яка вкидається в європейське суспільство. Особливо дуже прикро, коли ця інформація має під собою якісь приклади, як ці яйця по 17 гривень, цей корупційний скандал в Міністерстві оборони, інші корупційні скандали. Це, звичайно, дуже мало приємно, але все ж таки всі розуміють, що Україна з цим бореться, Україна все робить для того, щоб таких скандалів було якомога менше, і все робить для того, щоб засвідчити чесність своєї позиції. Найкраще чесність нашої позиції засвідчують Збройні Сили України, до яких є величезна довіра, як всередині України, так і за кордоном. Рейтинг довіри є шаленим через їхню професійність, чесність і відкритість. Оці слабкі ланки ЄС, які дуже часто ставлять палиці в колеса, блокують нам виділення макрофінансової, воєнної допомоги, не хочуть навчати наших військових, ухиляються, а потім на загал фотографуються з президентом Зеленським, як це було недавно, і видають все за цілком, я сказав би, таку хорошу міну. Що можна протиставити такому розвитку подій? Є одна така країна, це Угорщина. Є ще країна, яка нас недостатньо підтримує, це Австрія. Інші країни в Європейському Союзі нас підтримують, попри те, що мають опозиційні сили, які виступають проти нашої підтримки. Як правило, ці сили в той чи інший спосіб спонсоровані Росією або пов'язані з місцевим бізнесом, який має свої інтереси в Росії. Що стосується Угорщини, там при владі політики-популісти, які сподіваються отримати від Росії дешеву електроенергію, якісь інші фінансові ресурси. Очевидно, вони намагаються теж показати себе борцями за об'єднання угорського народу і нібито борються за те, щоб Угорщина стала об'єднаною з усіма територіями, де живуть угорці, не лише в Україні угорці живуть, але вони встають в суперечність самі з собою, тому що зараз намагаються розділити Україну, і вони мали би підтримувати Україну. Бачимо, що така політика проводиться, але бачимо, що ця політика не є достатньо ефективною, і навіть коли відбувається візит Володимира Зеленського і зустріч з лідерами Європейського Союзу, то лідер цієї країни все одно стояв серед інших лідерів, які підтримують Зеленського. Що стосується Австрії, там традиційно вплив Росії, російських спецслужб був надзвичайно високим і великим, російських коштів і грошей, і, на жаль, залишається зараз, тому політика Австрії також є недостатньо рішучою, хоча, звичайно, вона значно більше проукраїнська, ніж угорська. Зарубіжні політики, на яких впливають російські спецслужби і які фактично виступають на боці Росії, вони часто знаходяться при владі. Наприклад, достатньо несподівано таким каменем спотикання і подразнення для нас, українців, стала Грузія. Приклад Грузії, приклад Угорщини, про який ви щойно говорили. Приклад трампістів в Сполучених Штатах Америки, включно з так званою українкою Вікторією Спарц. Приклад деяких європейських політиків типу Берлусконі, друга видатного в лапках, видатного диктатора Путіна. Які важелі впливу використовують Кремль і його спецслужби? Чи достатньо ми все-таки на державному рівні створюємо системи ешелонованого інформаційного захисту, аби це все нейтралізувати, чи принаймні звести до мінімуму? Пане Миколо. Ви знаєте, я б не порівнював всі ті приклади, про які ви говорите. З кожною з цих країн у нас є свої непорозуміння або проблеми. Я не вважаю, що Грузія є проросійською країною. Грузія робить дуже багато помилок, тому що теж їхня влада хоче втриматися при владі в будь-який спосіб зайняти нейтралітет. І з моєї точки зору, це не
надзвичайно велика помилка, і вплив російських грошей там дуже великий, вони пускають до себе росіян. Але грузинське суспільство, самі грузини, вони підтримують Україну і українців традиційно, вони воюють з нами на фронті, вони захищають наші інтереси, і тому грузинська влада, навіть якби хотіла аж занадто сильно бути проросійською, вона все одно повинна враховувати ці думки значної частини російського суспільства. Так що там є трошки інша ситуація. Коли ми говоримо про Берлусконі, то Берлусконі не є при владі. Берлусконі, очевидно, є корумпованим пропутінським політиком, і дуже прикро, що це відбувається, але він не при владі зараз, а люди, які є при владі в Італії, прем'єрка Італії, вони Україну підтримують. Попри те, що це правий уряд, і багато хто сподівався на інше, і в коаліції є різні політичні сили, але люди, які безпосередньо мають там найбільшу політичну силу, вони послідовно підтримують Україну. Очевидно, для того, щоб захиститися від цього, нам потрібно працювати як з урядами цих країн, але найголовніше з суспільствами цих країн. І тут, в нашій інформаційній політиці, нам потрібно докладати значно більше зусиль, ніж ми докладаємо. У мене в цьому жодних сумнівів немає, тому що якщо будуть суспільства впливати на уряди більше, то уряди, принаймні в демократичних країнах, не зможуть займати проросійську чи антиукраїнську політику. Корупційний скандал. Зараз це все впровадження правоохоронних органів. Система державних закупівель в Міністерстві оборони. Багато хто і досі ставить або намагається розв'язати дилему. Чи має міністр оборони Володимир Резніков, Олексій Резніков, залишатися на своїй посаді, чи він має все-таки, як це випливає із західних традицій, піти у відставку. Сьогодні стало відомо про те, що призначені, чи збираються бути призначеними кілька заступників міністра оборони. І ця історія, вона, власне, так і залишається, ну, я сказав би, вона висить у повітрі. Все-таки, що прийме Верховна Рада? Чи відомо вам якісь натяки на наступні рішення? Ну, в даному випадку це стосується від фракції більшості, тому що вони вирішують, і вони заявляли, їхній лідер, що Резніков піде, потім Резніков залишився. Це залежить від того, наскільки довга лава запасних є у правлячої партії, в правлячого уряду. Якщо вони можуть замінити безболісно Резнікова на ефективнішого міністра, очевидно, на фоні цього скандалу це потрібно було би робити. Але з іншого боку, ми чудово розуміємо, що попри ці проблеми в Міністерстві оборони, в Резніков є і, безумовно, багато позитивних рис. Він фаховий юрист, володіє англійською мовою, докладається до міжнародної політики надзвичайно активно, є успішний в цьому. Для нас це дуже важливо, це наш пріоритет. Тому, якщо влада не може знайти когось ефективнішого, очевидно, в такому випадку вони Резнікова залишать. Тому це залежить від фаховості влади. А справа слідчих органів – ефективно провести розслідування. Якщо Резніков в цьому винен, то його покарати. Якщо ні, то, очевидно, певна міра політичної відповідальності за те, що там відбувалося, на ньому лежить, тому що він керівник. Хоча це не є синонімом того, що він причетний до цих корупційних злочинів, але, безумовно, відповідати за це політично він повинен. Хто може бути, на ваш погляд, його наступником? Як ви оцінюєте деякі ініціативи, щоб дозволити обіймати посаду міністра оборони військовому? Поясню нашому радіозагалу, для того, щоб цю посаду обійняла людина з військовою освітою, потрібні бути внесені зміни в чинне законодавство, оскільки згідно з законодавством українським міністром оборони може бути виключно людина цивільна, пане Миколо. Ну, ви розумієте, це навіть не питання освіти. Це питання того, чи людина залишається на військовій службі, чи вона є цивільною. Це ми ж кажемо, що ми хочемо вступити до НАТО, а умова НАТО є, яка полягає в тому, що міністр оборони повинен бути цивільним, і я це абсолютно підтримую. У мене в цьому немає жодних сумнівів. Те, що в нас хотіли змінити законодавство, і президент видав указ, як ви знаєте, щоб заступника міністра оборони військовий час призначити військового. Все ж таки є різні функції в безпосередньо головнокомандувача, генерального штабу і в Міністерства оборони. Тому мені здається, що згідно з європейською традицією, міністр оборони, очевидно,
повинен бути цивільним. Це робилося, називали кандидатуру генерала Буданова, який, безумовно, є фаховим розвідником і себе добре зарекомендував на тому місці, де є. Він і політичні сили його певні хотіли призначити, називались інші кандидатури військові. Але в мене немає сумнівів в тому, що все ж таки ми маємо робити все, щоб швидше вступити в НАТО. І навіть під час війни ми не повинні забувати, що наша цінність – демократія і наша цінність – партнерство з НАТО і Європейським Союзом. І саме тому Путін з нами воює, що хоче знищити демократію. Тому тут ми маємо бути дуже обережними. Микола Княжицький, представник фракції «Євросолідарності», був у прямому ефірі Українського радіо.